Вони захищають наших воїнів на передовій від ворожих очей. У Запоріжжі волонтери навчали усіх охочих плести маскувальні сітки. Під час майстер-класу запоріжці створювали захисне покриття за особливою технологією, яку свого часу розробила місцева волонтерка. Таке заняття активісти організували до Дня Соборності України. Сітка – основа на стенді, якісна тканина потрібних кольорів та, головне, бажання допомогти. Це той мінімум, який потрібен, щоб створити маскувальну сітку. Нам краще завести ось цю стрічечку знизу, і у нас, дивись, коли ти отак обернула, у нас виходить, тут потрібен дуже м'який оборот, дуже м'який вузлик. 20-річна Марія приходить на таке заняття вже вдруге. Наразі з друзями можна час і тут проводити, як це зробила я. Я вважаю, що наразі ці справи, волонтерство має бути пріоритетом у кожного громадянина України. Плести сітки запоріжці вчаться під керівництвом волонтерів. Коли я беру стрічку в руку, да, перший раз, і думаю, боже, у мене не вийде, це так складно, це так все. А коли ти одну, дві, три стрічечки проплітаєш, то вже сама стрічка тобі підказує, який треба робити візеруночок. Учасники майстер-класу вчаться створювати сітки за особливою методикою. Її майже 10 років тому розробила волонтерка Катерина Вінніченко, за що свого часу отримала нагороду від Міністерства оборони. Завдяки такій технології сітка виходить більш легкою та якісною. Ми залишаємо вагу шматочка тканини такою ж самою, але звеличуємо площу заплетіння. Змінилася повністю ця вага. Якщо, наприклад, раніше сітка 6×8 важила десь біля 30 кілограмів, то потім вона стала 8, зараз вона взагалі там 1,5-2 кілограми. Ну, тобто це дуже зручно, краще її користуватися. Доки в одному кутку запоріжці вчаться плести сітки, в іншому створюють захисні нашоломники. Важлива підготовка. Тому що треба ще стрічки нарізати певної довжини і певного кольору, що на шоломники теж нарізку оцю зробити. Ось такі вузесенькі, бачите, потрібно нарізати по 14 сантиметрів довжиною ось такі стрічечки для того, щоб нав'язувати на сітки. Вплітає стрічки в майбутні захисні нашоломники. І Марина на майстер-клас прийшла з помічником, 7-річним сином Назаром. Треба зробити так хрестик, типу ось так от. А потім, як захочеш, ось так от просовувати в дирочку. Волонтери кажуть, такі заняття проводитимуть і надалі, адже чим більше людей долучиться до справи, тим більше маскувальних сіток для наших захисників зможуть створити. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».